Сьогодні ми поговоримо про те, що зазвичай проходить повз. Насильство – це не завжди крики. Часто це тиша, часто байдужість. Чому люди мовчать про насильство? Страх, сором, невпевненість. Але це збільшує проблему. Ми не покажемо вам сцену насильства. Ми покажемо вам, як воно припиняється. Що зробити кожен із нас? Сказати стоп, попросити допомогу, не приходити повз, підтримати тих, кому важко. Поруч завжди є хтось, хто бачить, хтось, хто здатний зупинити, хтось, хто може просто сказати «Я з тобою».